вже скоро прийде. Час додому всім піти. Там добречка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені тобі. Добрі ради дасть вам дітлахи. Мерщі, як радіонки. Доброго дня, мої любі малята! Дуже радий, що ви дочекалися нашої передачі. Ну що ж, сьогодні ми, як і домовлялися, готуватимемо вареники. Начинкою для вареників можуть бути варена картопля, тушкована свіжа чи квашена капуста, відварені гриби, квасоля, домашній солодкий чи солоний сир, пшоняна чи гречнева каша, шпинат, цибуля, мак. Даже пальців не вистачає, скільки багато начинок є для вареників. А на полісі – стовченою квасолею, вареними і дробленими сухофруктами. А на Полтавщині – навіть з вареним горохом, розтертим скалиною. Готову страву подають зі сметаною чи олією, зі смаженою цибулею. Вареники з вишнями, маком, яблуками і сливами посипають цукром або подають в ягідних сиропах або в меді. Або сметану подають окремо. Подають вареники гарячими. Ну що, готуємо, дівчата? Так, звичайно, готуємо. Ой, як смачно! Отож, для приготування вареників вам знадобиться 3 склянки пшеничного борошна. Дашо, ану, набирай, ну, і сип сюди. У мисочку цю. Пів. 1. Повненьки набирай. 2. І 3. А зараз... Крістіна, наливай на водички. Ось так. 1/3. Досить. І виливай на сюди. У тісто. Можна молока ляти, щоб приготувати вареники. Кристинко, подай нам мені, будь ласка, яєчко. Воно нам знадобиться для нашого тіста. А ти, Дашо, розмішуй наше тісто. Кристинка, візьми трошки солі. Посоли. О, ось так. Працюйте, дівчатка. Мішайте. Щоб тісто гарне в нас вийшло. Ось, дівчатка, які ви молодці, яке в нас гарне тісто вийшло. А зараз давайте, дівчатка, заберемо все зайве. Давайте поставимо сюди борошно. Сіль, будь ласка, поставте в сторонку. І так. Зараз ми це тісто поділимо на 2 частини. Беремо це тісто. Опа. Ставимо сюди. І розрізаємо навпіл. А зараз, дівчатка, давайте зробимо з цього тіста ось такі продовжені ковалики. Давайте, робіть ви вже. Ви молодці. О, як гарно у вас виходить. Далі, більше розтягуйте їх. Молодці. Качаємо ось так. Мабуть, ви бачили, як працюють ваші мами, бабусі. Як роблять гарні, смачні варенички. Зараз візьмемо ножичком і порозрізаємо на маленькі частинки. Давайте я зроблю це, добре? Дівчатка.
Дашко, візьми борошенцем посип, щоб не прилипали один до одного. Ось так, молодець. Дашко, отак. І трошки досточку теж посип, щоб можна було гарно викачити гарні варенички. Зараз гарно порозв'язали, а потрібно зараз розкачувати. Ось візьми Крістінко. Крістінка візьме, а ти, Дашо, піди принеси начинку. Там я приготував ще раніше. Варену картопельку. Розкачуємо, готуємо тістечко для вареників. Ой, яке гарне тісто вийшло в нас. Дай, ну, Даша, попробуй, спробуй. Отак, малята, погляньте, як гарно у нас будуть зараз виходити чудові маленькі варенички. Ой, дівчатка, які гарні у вас варенички вийшли! А зараз поставимо начинку і зробимо вареники. Пробуємо, дівчатка? Дівчатка, погляньте, який в мене гарненький вареничок получився. Товстенький. Ох, і гарні вареники вийшли. Їх потрібно зараз зварити. А поки вареники будуть варитися, я вам щось цікаве, дівчатка, розповім. В Україні є спеціальний знак для відзнаки кращих кулінарів, який називається «Золотий вареник». Цю нагороду отримують найкращі кухарі за підсумками щорічного змагання. Ця премія була встановлена у 1999 році і відтоді щороку вручається переможцям. Сама нагорода – це фігурка вареника на тарілці. Вареник виготовлений із золота, а тарілка, діаметр якої 2 см, із срібла. Вареникам присвячені навіть спеціальний музичний твір, автором якого є відомий єврейський композитор Саул Черніхівський, який колись жив на Україні. В Канаді зведено пам'ятник варенику. Він установлений в місті Глендон, прямо на центральній площі. Ця кулінарна страва із каменя має вагу майже 3 тонни і висота 9 метрів. А ось і варенички поспіли. Ну що, дівчатка, будемо смакувати. Давайте спробуйте смачні наші вареники. Дашо, а ну, який вкусний? Смачний. Те, що українці готують таку смачну страву, що має назву вареники, говорять про них як про дуже гостинних людей.
Адже завдяки цій чесноті багато мужів прийняли в своїй оселі небесних гостей. І завдяки цьому отримали особливі вісті, які багатьом урятували життя. Ой, я неодмінно приготую вареники і запрошу друзів. І я теж. От молодці, дівчатка, але неодмінно порадьтеся з дорослими, хоча я переконаний, вони не будуть проти. Діти, напишіть, з чим у вас ліплять вареники. Листи надсилайте за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Що ж, настав час прощатися. До побачення, малята! До вареники! Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму, він з участю колег, операторів позвав камеру тримати і розказував, яку кнопку натискати. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя Хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка. Thank you.